Доброго вечора, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би говорити таку цікаву річ, як автоматизація вагової. Можливо, комусь це дивно, можливо, комусь це цікаво або не цікаво, але суть і задача була вагової автоматизувати її до такої міри, щоб вагар не міг змінювати будь-що в системі агроконтроль, до якої під'єднана наша вагова. Колеги, тобто, ви знаєте, що є проблеми у вас в полі, коли приїжджає, то неправильно ТТН-ку написали, то не звідти приїхала та там машина, то хтось забув ТТН-ку, то і втратив ТТН-ку. Купа проблема з цими ТТН-ками, і для вирішення даної проблеми і усунення людського фактору від вагів і була задумана ця автоматизація вагової. Я розумію, у багатьох холдингах, напевно, вже це вже давно зроблено, але в нас запустили тільки в цьому році. Тобто ми розуміємо, що є вагова, на яку заїжджає до якої під'їжджає машина. Система щитує, що це наша машина, відкриває шлагбаум, машина заїжджає на зважування, зважується. Відкривається шлагбаум, машина виїжджає з вагів. Тим часом вся інформація з RFID-картки або з BLE-мітки переходить в систему зважування, систему агроконтроль, в якій ми працюємо. Таким чином, система забрала інформацію, звідки була ця машина, де вона завантажилася, від кого вона завантажилася, на якому полі. Тобто вся детальна інформація приєднана до цього зважування. Таким чином, ми маємо можливість автоматизувати вагову до тої ступені, що наші агрономи, наприклад, взагалі не пишуть ТТН-ок. Вони зараз не пишуть ТТН-ки. Машина приїхала, машина поїхала. Так, ми використовуємо свій транспорт. У кожної машини є своя RFID-картка. Але робота автоматизована до тої ступені, що не потрібно працювати з ТТН-ками. А ви розумієте, хтось може дописати спеціально щось, якусь ТТН-ку, хтось може видати дві ТТН-ки, а таким чином ми мінімізуємо нашу роботу з ТТН-ками. Або взагалі анулюємо. Для вашої економії, для більшої впевненості в тому, що приїхало з поля, і яка вага зайшла на ваш елеватор або склад, у вас повинна бути автоматизована вагова, колеги. Дуже важливий фактор, тому що ви знаєте, що важкі зараз часи, і хочеться вірити усім людям. Але є людський фактор, який навмисно чи не навмисно може щось змінити в реєстрах поступлення автотранспорту на елеватор. Я не виключаю це, тому що я працював в різних підприємствах і розумію, що це може по-різному працювати. Якщо у вас немає повної автоматизації вагової, колеги. Таким чином ви автоматизуєте роботу ваших агрономів на полі, що вони не дописують, випадково щось не підписують, переписують, займаються більше в полі, ходять за комбайнами, а не сидять, виписують ті кляті ТТН-ки. Так, у нас роздруковуються накладні на вагові. Ви можете взяти мобільний принтер і роздруковувати їх прямо на полі. То вже ваші питання, як ви це все організуєте. Але те, що автоматизовувати вагову потрібно, напевне, і найбільшу економію, і доцільність, це дуже-дуже варто того. Так що дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, поширюйте. Дякую за увагу, слава Україні!